Україномовний східняк Сергій Жадан у своєму рідному місті Харкові відкрив таємний зв'язок із стародавнім Сходом. Він впевнений, Месопотамія і Харків нині мають багато спільного. Місто Харків історично лежить поміж двох рік на півострові. І я спробую поєднати це якийсь сучасний зріз, соціальний зріз Харкова, надати йому якогось універсального міфологічного контексту. Тобто я спробую описати Харків так, якби це було якесь ідеальне універсальне місто, побудоване 2000 років тому. Презентована Месопотамія поділена на розділи, кожний з яких має не тільки чоловіче ім'я, але й справжні життєві історії з вулиць сучасного Харкова. У книзі багато криміналу, смерті та кохання. Окрім прози, книга ще й містить тематичну поезію. Таке поєднання вже заінтригувало рівнян, які захотіли зустрітися з автором. Інформацію про приїзд Жадана рівняни відреагували дуже з великим ажіотажем. Квитки розібрали ще за перший тиждень продажу. І наскільки ми знаємо, сьогодні ще багато людей телефонували, питали, чи є можливість прийти на презентацію. Тобто його тут чекали дуже давно і з великою охотою. У зацікавленість серед рівнян підігріла ще й презентація короткометражного фільму «За твором Жадана». Її презентували напередодні. Ми привозили до рівного харківського режисера Михайла Лук'яненка, який знімав за повістю Сергія Жадана фільм. Фільм короткометражний, тривав всього 50 хвилин. Він охоплював сюжет частини повісті за назвою «Ріка, що тече проти власної течії». Люди відреагували також з великим інтересом, тому що цей фільм, в принципі, артхаусний, але знятий дуже цікаво. Люди були в захваті і вже чекають Михайла з новим фільмом, який він також знімає за повістю Жадана, проте вже за повістю із нової книги «Месопотамія» Ромео. Сергій Жадан до свого творіння ставиться по-філософськи, впевнений, життя щодня дарує письменникам теми для праці. У мене наступний твір, який, я сподіваюся, почну писати десь ближчим часом. От він буде такий доволі соціальний, він буде стосуватися проблем, пов'язаних із, власне, з громадським суспільством, да, з якимись соціальними проблемами. Але ну, це не буде роман про Майдан. Це буде роман про ультрас. Сучасний Київ Сергій Жадан асоціює з біблейським Вавилоном. Проте, сподівається, його історія матиме кращу кінцівку, яку, впевнений, пишемо ми всі разом. Наталка Пастухова, Артем Лаговський. Новини Рівного.